Очільниця регіону Юлія Світлична зустрілася із послом Італії. Про що говорили та які перспективи співпраці між Харківщиною та Італією? Дивіться далі. Співпраця в освітній, медичній, економічній та культурній сферах обговорили губернатор Харківщини Юлія Світлична та посол Італії. Зустріч прийшла сьогодні у обладміністрації. Це вже не перший візит пана посла на Харківщину. Губернатор зазначив, що співпраця між регіоном та Італією вже має результат, зокрема, пряме авіасполучення. Допомагають нашим громадянам, нашим співчисникам, нашим землякам побачити Італію, ознайомитися з її культурною, також історичною спадщиною. І надзвичайно важливо для двосторонніх відносин те, що ми маємо пряме авіасполучення. У 2017 році, за минулий рік, Італія стала 6-м торгівельним партнером України серед країн світу з обсягом торгівлі і 3-м за обсягом товарообігу. Посол Італії зазначив, що італійці активно співпрацюють, зокрема, з Каразінським університетом. Вже зараз у виші проходить українсько-італійська конференція з астрофізики, мета якої – створення спільних проєктів двох країн. Також посол висловив зацікавленість щодо співпраці у медичній сфері. Ми хотіли би, щоб Україна та Італія співпрацювали в медичній сфері. У нас в Італії є два університети, які готові співпрацювати. Це центри, які займаються серцевою хірургією. Хотіли би розвивати цей сектор не тільки в Києві. Маємо домовленість про активізацію економічного і бізнес-діалогу, яке надасть можливості залучення нових інвестицій, а також нових проєктів на території Харківщини. Поговорили про спільні проєкти у медичній сфері. Будемо домовлятися про взаємовідносини між нашими науковими установами, а також медичними комплексами для взаємообміну і думок, і різних, скажімо так, напрацювань. Також країни будуть продовжувати співпрацю в освітній та культурній сферах, зазначила губернатор. І додала, в області до кінця року відбудеться кілька заходів, мета яких – зблизити українську та італійську культури. Нагадаємо, 29 вересня у Харкові пройде головний економічний форум року «Інновації, інвестиції, харківські ініціативи». Делегації з багатьох країн світу приїдуть до нашого міста на запрошення голови області Юлії Світличної, аби взяти участь у заході. А також налагодити взаємини як на дипломатичному, так і на бізнес рівнях. Зокрема, на форумі буде присутньо і делегація з Італії. Кристина Загребальна, Дмитро Позняков, Вечірні новини.